кратер – это как кратер вулкана. Кратер – это такая большая дырка, где что-то есть. Мне кажется, что это такой великий крот, який сліпий. І самий главний – король кротів. Кратер називається. Кратер – це діра у вулкані. Кратер – це такий кратер. На Луні є кратери, і з них типу такі струги воздуха сильні. Некоторі навіть вообще, коли на ці кратери впадають, некоторі вообще вшить в космос і літають так. Сонце жовте, бо це промінці, а вона біла, тому що це зірки. Тому що сонце – така большая, жаркая, огненная звезда, а луна – це така планета камінна. І вона не гаряча, а наоборот холодна. Тому що сонечко світить, але ночі. Луна біла, щоб вона виділялась. Якщо буде сонце і жовта луна, то буде думати, що це завжди сонце і сонце. То вони повинні відрізнятись. І от можна відрізнити сонце від луни це по сонячному затмінню. Мій папа один раз наблюдав його. Єнот. Це навика єнота, де він спить. Чорна діра – це планета, бо вона чорна, схожа на діру. Тому вона називається чорна діра. Чорна діра – це те, що засмактує все, що коло неї знаходиться в космосі. Чорна діра – це діра, яка засасує в себе все, и все пропадает. Она большая, и ее трудно заметить. Некоторые, кто в космосе, могут попасть в эту черную дыру и пропасть, и никогда не вернуться. И она небезопасна, бо туда можно, если в космосе это на ракете, то можешь туда попасть. То есть черная дыра – это такое опасное явление, которое может... Если все люди в космос полетят, некоторые могут в чёрную дыру улететь. Гравітація – це коли в ракеті можна літати на повітрі. Ну, отак. І потім опускаєшся, і це називається гравітація. Гравітація – це коли люди можуть ходити по землі, не висять где-то в воздухе, а іменно ходять по землі. Это притяжение. Гравітація – це люди у космосі літають, тому що в них немає притяжіння. Це називається гравітація. То есть, а от в космосі гравітації нет, і люди парять в воздухе. Просто беруть і парять. Це танці, де танцюють дві людини. Відповідні танці. Космос – це там, де ракети, місяць, зв'яздочки, супутник, різні планети, місяць, сонце, космонавти, ракети. Космонавти, є космонавти. Є різні супутники, зв'язди. Разные планеты, Солнце и Луна. В 2017 років космосу. Космосу и Всесвіту миллион років. Він старий. Ну, так как это, уже давно люди, динозавры были. 3000 лет. Космос молодий, йому багато років.